Увага, повітряна тривога – це повідомлення від наших воїнів неба. Тільки-но повітряні підрозділи ЗСУ завдяки радарам виявляють загрозу, до нас за лічені хвилини надходить сигнал про те, що пора в укриття. Натомість у командному пункті в цей час йдуть у бій. Наші б'ють ворога, аж тирса сиплеться. Як саме це відбувається, розкажуть наші журналісти. Для знищення українських населених пунктів та вбивства мирних жителів з аеродромів ворога в небо здіймаються літаки-винищувачі. От як оцей Су-34. Бомбардувальник може розвивати швидкість до 2000 км на годину, а піднятися може на висоту 14 км. А ось такі безпілотні літальні апарати окупанти запускають для розвідки. З їхньою допомогою російські військові дізнаються місця дислокації наших стратегічних об'єктів. Після розвідки в хід йдуть ворожі балістичні ракети. А потім авіація агресора, ті ж самі винищувачі, безпілотники, ракети падають десь у полях Дніпропетровщини. Ось такий вигляд має цей металобрухт після того, як його перехопила українська ППО. Якщо ми говоримо про балістичні цілі, саме балістичні ракети, то ми можемо збити їх в радіусі від 5 до 40 кілометрів. Якщо ми говоримо про літаки, то це від 40 до 300 кілометрів. Ракети збити важче, ніж літак, адже її треба перехопити, провести до безпечного місця, щоб коли ми її збили, ми не пошкодили будинки, інфраструктуру, та щоб не було жертв серед мирного населення. Так. Ця красуня у формі – офіцерка українських повітряних сил. Зустрічаємося з нею на нейтральній території. Каже, екскурсію командним пунктом проведе вже після перемоги. Тоді й познайомить зі справжніми героями – воїнами неба. Скажу чесно, 24 лютого, коли це почалося, ніхто не очікував. Але всі дуже швидко зібралися, змотивувалися. Я вам скажу, що таких сильних і мужніх людей, як наші розрахунки, я ще не бачила. Вони із захопленням, із великою жагою роблять свою роботу. Вони розуміють, що це наше небо, що тут живуть їхні рідні, що тут є діти, старі люди. І вони не мають страждати. Повітряній цілі ворога українські військові винищують ось як. Сигнал про запуск ракети, безпілотного літального апарату чи винищувача за допомогою радіолокації подається до командного центру протиповітряної оборони. А вже звідти командир наказує знищити тому підрозділу, який впорається із ворожим об'єктом найефективніше. Частина їх ракет, вона навіть на моменті сходу з орудій, так скажемо, дає збої. Моя особиста думка, що вони ще недовго в такому режимі протримаються, бо якщо їх додавити, дотиснути санкціями, і вони не зможуть на власних заводах продовжувати виробляти ці ракети і там ремонтувати літаки, і в них не буде ані фінансової спроможності, ані запчастин, які вони багато до чого закупляють за кордоном. Якщо їх відрізати від цього, від постачання і від можливості кошти відмивати на війні, так скажемо, Росія мусить припиняти бойові дії, принаймні настільки активні, і йти на якісь договори і компроміси. Поки дипломати думають і висловлюють глибоку стурбованість, російська армія продовжує завдавати нищівних ударів по мирних українцях та їхніх домівках. Адже більшість цілей, на які ворог скидає свої вбивчі ракети, це цивільна інфраструктура. Лікарні, дитячі садки, школи, багатоповерхівки та приватний сектор. Закрите небо над Україною просять і наші захисники з протиповітряної оборони. Нам не потрібні фалькони, нам достатньо мігів, сушок, до яких звикли наші пілоти. І ми перевагу в повітрі і так, в принципі, тримаємо. Але якщо нам допоможуть з технікою, ми зможемо вибивати ворога так, щоб він сюди боявся взагалі лізти. А поки ворог таки зазіхає на життя мирного населення, протиповітряна оборона постійно захищає над нами небо. Воїни вірять, до нашої перемоги рукою подати. Я там 14 років віддала Криму, ми служили з чоловіком там. В моїх дітей половина бабусів, дідусів, вони в Криму на окупованій території. І моя родина вже понад 8 років не об'єднувалася, ми не збиралися за одним столом. І я
дуже сподіваюся, що ми це виправимо, і ми обов'язково зберемося, і це буде на території деокупованого Криму. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».